Доброго ранку! Хоч ранки є різні, хоч ночі тривожні та дні, хоч ворог лютує і ракети літають, усупереч всьому живи! Нехай людям добрим щастить на цім світі, нехай зігріває серця увага щоденна та посмішка світла, надія та віра в життя. Єднаймося духом, бо ми українці, ми нація вільних людей. У єдності сила, в турботі та дружбі. Щодень починайте з себе. Погляньте на сонце, відкрийте обійми, хвилини будують життя. Тож доброго ранку, хай день задається, наш дух то є щит і броня.